Мене звати Пітер Паркер. Решту ви, напевно, знаєте. Я врятував місто, закохався, тоді знову врятував місто, і знову, і знову. Я герой коміксів, я на пластівцях, я випустив різдвяний альбом, і з мене зробили фігову цукерку. Але зараз не про мене. Уже ні. Людина-павук. Прилітає раз на день, гоп-шльоп у своїй масочці, сам собі господар. Я люблю тебе, Майлз. Я знаю, тату. Ти теж маєш сказати, я люблю тебе. Тату, ти серйозно? Я зачекаю. Тату. Тату, я люблю тебе. Тату, я люблю тебе. Дякую, прийнято. Мене звати Майлз Моралес. Я єдиний неповторний людина-павук. Принаймні, я так думав. Чув про суперколайдер? Тобі сподобається. Відкриваю інший вимір. Ти як я? Це неможливо. Малий, дивись сюди. Ця фрішка – твій всесвіт. М'який, дивний, огидний. А ця – смачна, нормальна фрішка. Мій всесвіт. Ти хочеш навчитися бути людиною-павуком? Ти навчиш мене? Це я можу. Спершу політаємо. Чудово! Виходить! Двічі натискаєш, обрив, тоді знову снуєш. Добре! Сную! Обрив! Ти талант! Снуєш! Салют! А ти ще хто? Я Гвен Стейсі. Я з іншого всесвіту. Скільки цих людей-павуків? Добрий день! Привіт! Усе, мене вже не висадить ніщо. Ще як висадить! Згодна. Треба швидко повернутися у наші всесвіти. Бруклін завалиться! Моя родина живе у Брукліні! Тихо. Майлз, що сталося? Це місто тобі не належить. Воно моє. Якщо я не знищу колайдер, у жодного з нас не залишиться дому, куди можна повернутися. Те, що робить тебе іншим. Уперед! І робить тебе людиною-павуком. Офіцере, я люблю вас. Чекай, що? Туди. В інший бік. У цьому всесвіті тварини розмовляють, бо я не хочу його налякати.